Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Я називаюся отець Юрій Щурко, я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм скромним завданням є допомагати вам краще розуміти складні місця Святого Письма. Сьогодні я хотів би, щоб ми звернули нашу увагу на перших три вірші в 10 главі книги Езри. Оскільки там ми читаємо, що після повернення з Вавилонського полону євреї були змушені вдатися до такого радикального способу збереження власної ідентичності, як відсилання жінок з-поміж їхнього народу, які були, очевидно, язичницького походження. Це сучасних людей, очевидно, багатьох шокує, тому я би хотів, щоб ми звернули на це увагу і трохи про це говорили і подумали собі, що воно може сказати для нас сьогодні. Отже, почну з першого вірша 10 глави книги Езри. Каже богонатхненний автор, коли Езра так молився і сповідався, плачучи і припадаючи ниць перед Домом Божим, зібралась коло нього дуже велика громада ізраїльтян, чоловіків, жінок і дітей, і народ плакав ревними сльозами. Тоді промовив Шеханія, син Єхієла, синів Елама, і сказав до Езри, «Ми стали невірні перед нашим Богом, взявши за себе чужосторонніх жінок з-поміж народів краю, але є ще надія для Ізраїля в тому. Зробім, отже, союз із Богом нашим, що зарадою мого пана і тих, що шанують заповіді Бога нашого, ми відпустимо всіх жінок і всіх дітей, що від них народились, згідно з вимогами Божих заповідей, та що було зроблено по закону». Отже, сьогодні ми, дорогі сестри і брати, розглянемо один з найскладніших епізодів Старого Завіту, який стосується, якщо так ми дивимося, зовні масового розлучення в період відновлення Єрусалиму після Вавилонського полону. Ця історія, як я вже сказав на початку, викликає багато етичних питань і потребує глибшого розуміння історичного і богословського контексту подій, про які описує Святе Письмо. Отже, події відбуваються у 1458 році до народження Христа, коли Езра привів другу групу єврейських вигнанців з Вавилону до Єрусалиму. Прибувши до міста, він виявив серйозну проблему. І вона полягала в тому, що значна частина громади, включаючи священників та левітів, взяла шлюби з представницями місцевого язичницького населення. Важливо відзначити, що масштаб тої проблеми не був такий великий, як ми собі можемо відразу подумати. Згідно з текстом, змішані шлюби були лише у 113 євреїв з 29 тисяч родин, тобто сімей. Це становило приблизно 0,4% від загальної кількості. Однак суть проблеми полягає не в кількості, а в порушенні союзу з Богом. Чому ці шлюби викликали таку гостру реакцію у провідників народу, який щойно повернувся з Вавилонського полону? Відповідь є дуже проста. Вона є в союзі, який Ізраїль уклав з Богом. Ще до входження в обіцяну землю Бог застеріг народ від укладання союзів з місцевими жителями. І можете собі переглянути текст в книзі Виходу, 34 главі з 11 по 16 вірш, або в книзі Второзаконня, в 7 главі з 1 по 5 вірш. Оскільки такі союзи могли привести до тотальної моральної і ціннісної деградації цілої родини. Очевидно, що в історії спасіння були прецеденти і винятки. Наприклад, в історії Ізраїля були приклади успішних змішаних шлюбів, коли чужоземки приймали віру істинного Бога. Наприклад, ми читаємо про моавитянку Рут, яка увійшла навіть у родовід Господа нашого Ісуса Христа. Або читаємо про блудницю Рахав з Єрихону. Або ж ми знаємо, що навіть дружина Мойсея Ціпора, очевидно, не була з-поміж народу Ізраїля. Однак було багато випадків, коли такі шлюби призводили до відступництва від віри, що стало врешті одним з факторів Вавилонського полону. Чому Езра мусив прийняти таке рішення?
Очевидно, що коли він дізнався про те, що є знову загроза для збереження віри в єдиного Бога, його реакція була надзвичайно емоційною. Він роздер одяг і рвав, очевидно, на собі від цього жахіття волосся. Після публічного покаяння було прийнято радикальне рішення відпустити всіх жінок-чужоземок і їхніх дітей. Що є тут важливим в цьому рішенні? Передусім, тут використане слово «відправити» в єврейській мові або «вигнати», а не звичайне слово «розлучення». Тут не йшлося про розлучення, бо, як каже пророк Малахія, Господь ненавидить розвід. Це рішення було представлено як відповідне до закону Божого. І, очевидно, воно стосувалося передусім того, що народ в такий спосіб хотів відновити союз і свої стосунки з Богом. Очевидно, цей епізод для нас, людей, які живуть в абсолютно інших обставинах, в іншому контексті, піднімає доволі складні запитання. Що сталося з тими відпущеними жінками, їхніми дітьми? Чи були спроби навернути їх до істинної віри? І як це вплинуло врешті на репутацію самого Езри посеред громади Ізраїля? Важливо зазначати, що цей випадок не можна використовувати як аргумент для розлучення з невіруючими партнерами сьогодні. Адже апостол Павло чітко вказує у першому посланні до коринтян, 7 главі з 12 по 16 вірш, наступні речі. Якщо невіруючий партнер згоден жити з віруючим, розлучення не потрібне. Невіруючий партнер освячується через віруючу особу. Тільки якщо невіруюча особа сама відходить, віруюча особа є тоді нічим не зв'язана. Очевидно, ми мусимо також, коли ми говоримо про сучасний контекст, розуміти сам, скажімо, такий унікальний контекст того випадку. Ситуація в книзі Езри була особливою з кількох причин. Це був період відновлення нації після травматичного досвіду вигнання. Існувала реальна загроза повного розчинення єврейської ідентичності серед язичницьких народів. І оскільки громада переживала духовне відродження, то вона прагнула радикального очищення. Це можна порівняти з ситуацією, коли людина після важкої залежності, наприклад, якоїсь, так, проходить реабілітацію. Іноді потрібні радикальні кроки, щоб уникнути повернення до згубних звичок. Наприклад, коли колишній алкозалежний може, знаєте, повернутися до знову вживання алкоголю, то що він мусить робити? Уникати якихось місць, компаній, товариств, так, де вживають алкоголь, навіть якщо це означає розрив деяких соціальних зв'язків. Очевидно, що тут також ми повинні вважати на принцип духовної безпеки спільноти. Дії Езри демонструють принцип пріоритету духовної безпеки громади над індивідуальним комфортом. У сучасному контексті це можна порівняти, наприклад, з церквою, яка інколи мусить поставити під заборону якогось свого чи священника, чи якогось духовного провідника через те, що ця людина, наприклад, проповідує якесь хибне навчання. Ми не можемо просто жаліти цю особу, так, і тим самим шкодити іншим. Або, наприклад, інколи християнські структури, різні організації і так далі, змушені відмовлятися від вигідної співпраці з партнерами, які живуть далеко не за християнськими біблійними принципами. Наприклад, пропагують аборти або щось інше. Наприклад, віруюча родина. Для того, щоб зберігати віру своїй родині, вона повинна обмежувати вплив друзів чи родичів, наприклад, які є невіруючі, і тому треба обмежувати такі контакти для того, щоб зберегти віру, наприклад, своїх дітей. Очевидно, що завжди у духовному житті, дорогі сестри і брати, ми повинні дбати про баланс між правдою, тобто істиною, і милістю, тобто благодаттю. Сьогодні ми завжди покликані у всіх своїх рішеннях шукати баланс між вірністю біблійним християнським принципам, виявленням християнської любові і, очевидно, вживанням розуму для того, щоб мудро поводитися в складних життєвих ситуаціях.
Тому є, очевидно, нашому складному, такому дуже, я би казав, навіть такому сумбурному світі, де дуже багато речей ми вже не в силі контролювати. Молоді люди закохуються одне в одного і, наприклад, починають жити без шлюбу. І батьки християни, чи є доросла дитина, живе, знаєте, з такою особою без шлюбу, ну, змушені зберігати стосунки, але вони не змушені годитися з такими стосунками, повинні завжди просити їх для того, щоб упорядковувати такі стосунки. Наприклад, віруючий бізнесмен може наймати працівників різних віросповідань, якщо це християнин, так він може інших наймати, але він повинен встановити певні етичні стандарти роботи у своїй компанії чи фірмі відповідно до християнських принципів, якщо він є християнин. І, очевидно, навіть християнські школи, ми знаємо, що на Заході і тут в Україні найкращими школами є католицькі школи, які можуть приймати різних дітей з навіть не християнських родин, але вони завжди покликані зберігати власну духовну ідентичність. І, очевидно, сучасні принципи до змішаних шлюбів є трохи інакші, як це описується в книзі Езри. Віруючим не треба розлучатися з невіруючими партнерами, але навпаки, це може бути можливість для свідчення про віри, про нашу віру. Шанс, чудовий шанс, нагода показати Христову любов на практиці. І також нагода, очевидна, якої не можна втрачати для навернення тої особи, яку Господь привів в наше життя. Для неодружених віруючих важливо в такому разі наперед дуже добре думати, тобто мудро підходити до вибору свого партнера, щоб потім, знаєте, не битися головою об стіну, коли ми бачимо, що людина не поділяє наших цінностей і таким чином руйнувати своє життя. Отже, обговорювати всі складні питання, зокрема питання нашої віри, які не просто складні, але вкрай важливі ще до шлюбу. І, очевидно, розуміти важливість духовної єдності в сім'ї. Якщо її немає, то, очевидно, сім'я є просто, знаєте, приречена на занепад. Які є практичні речі? Важливість, очевидно, з того всього треба навчитися розуміти. Важливо зрозуміти, що вкрай потрібна є духовна чистота. Тобто, кожна спільнота християнська, кожна парафія повинна робити таку, знаєте, саму перевірку. Завжди ми повинні бути відкриті до покаяння. Ми завжди повинні бути також готові до змін. І, очевидно, коли ми провадимо своє духовне життя, балансувати наші обов'язки, щоб вони не було суперечності в нашій вірності Богові, нашим обов'язкам родині і нашою відповідальністю перед суспільством. І, очевидно, завжди треба просити Бога про мудрість, щоб поводитися відповідно до Його волі в складних ситуаціях, розпізнаючи унікальність кожної ситуації і шукаючи Божих розв'язок. І для цього, очевидно, триваючи в молитві, бо не завжди, очевидно, все є для нас очевидно і зрозуміле. Дорогі сестри і брати, історія в тій старозавітній книзі Езри навчає нас, що вірність Богові сьогодні, хоч ми живемо в трохи інших обставинах, все одно вимагає від нас складних рішень. Сьогодні, маючи повноту новозавітного откровення, ми покликані, одначе, довіряти більше Божій благодаті, шукати шляхи примирення, зберігати баланс між правдою і любов'ю і пам'ятати, що кінцева мета нас, християн, це є не відокремлення від цього світу, бо хоч ми є від світу, але ми є для світу. Наше завдання – преображувати цей світ особистим свідченням і прикладом. І в кожній складній ситуації, очевидно, для того, щоб це робити, потрібно питати, чи моє рішення прославляє Бога, чи воно відповідає духові Євангелія, і чи те, що я роблю, допоможе іншим людям наблизитися до Христа. Відповіді на ці питання допоможуть нам уникати тих проблем, які ми можемо уникнути. А також, очевидно, шукаючи у Бога допомоги, ми завжди будемо мати мудрість на спасіння, щоб поводитися в тих ситуаціях, які ми не можемо передбачити, відповідно до Його волі. Щиро дякую всім, хто знаходить час на пізнання Божого Слова. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!